Мої вітання всім глядачам каналу «Мстудіо». Це програма «Громадський контроль». Підводимо сьогодні підсумки року. Наш гість – голова Закарпатської обласної ради Олексій Петров. Мої вітання, пане Олексію. Пане Вікторія, добрий вечір. Ще нещодавно ми з вами віталися. Ви були в якості голови Закарпатської обласної адміністрації. Традиційно наприкінці останніх годин, останніх днів року прийнято підводити підсумки. Рівно рік тому, чи ви уявляли, що 30 грудня, 31 грудня 2020 року ви будете головою Закарпатської обласної ради, перетинувши головою Закарпатської обласної адміністрації? Ну, звичайно, ні. Це, до речі, всі такі речі, вони спонтанно приходять, але, як правило, якщо не готуєшся, то дуже результативно. Наскільки ви стали закарпатцем за ці останні півроку? Це в залежності, як слово, наскільки пишеться. Якщо окремо, то, напевно, назавжди. Це слово, яке разом пишеться. А якщо разом, ну, наскільки по часу, назавжди. Якщо не разом, то наскільки дозволяють мені моє серце і моя свідомість відчути, що я закарпатець. Вважаю, що дуже глибоко. Я пам'ятаю в той період, коли ви вже написали заяву про складання повноважень голови обласної адміністрації і коли поки що ще не відбулися вибори голови Закарпатської обласної ради, ви написали пост у Фейсбуці, що якби все не закінчилося, ви все одно залишитесь тут, тому що вже і діти, і родина тут звикли. Ви настільки полюбили Закарпаття? Звичайно, так. Напевно, це вже невід'ємна частина моєго життя, життя моєї родини, тому і рішення, в тому числі, приймали саме через таке бачення наше. Я не питаю вас, чому, наскільки, за що ви полюбили цей край? Не питаєте. Не питати? Питаю. Це для всім цікаво. Окрема розмова, да, для іншої передачі. Мені здається, що, по-перше, це був виклик і для мене особисто. Як тоді пам'ятаю, в офісі президента під час чергової співбесіди мене запитали, чи відчуваєте ви, знаєте ви масштаб бідствия, який є тут, ну, з точки зору соціально-економічних проблем, політичних в тому числі. Я кажу, ну ні, звичайно, я не готовий, але сподіваюся, що ці виклики навпаки будуть мене налаштовувати. Я вже казав колись, що мені здається, що творчі, талановиті, працьовиті люди, які живуть на Закарпатті, це, напевно, є особливість, є частина. Це історія, яка, ну, дуже подобається і мені, і моїй родині. І хочеться відчувати частиною, бути частиною цієї спільноти. Декілька моментів було пов'язано з тим, що я і до цього їздив на Закарпаття щорічно. Як-то так співпало, що захопився Коцюбинським, якраз творчість його дуже часто була пов'язана з тим, що він описував життя карпатців, в тому числі в Закарпатті. І так я, знаєте, як сигнал якийсь, це сприйняв, що це даність і її треба використати. Це був знак, очевидно. Знак, да. Вас я... десь підсвідомо доля готувала до того, що ви маєте прийти в Карпати, завжди, на Закарпаття. Завжди, напевно, так. Всіх доля готує в снах, в баченнях якісь, да, в подіях. Пане Олексію, ось ви згадали, що перед тим, як відбулось ваше призначення на посаду голови ОДА, вас питали про наш край, про Закарпаття. Які стереотипи в Києві загалом про Закарпаття, про закарпатців? Чи є вони певні? Стереотипи? Так. Звичайно, є. Насправді, в більшості чомусь вони виносяться за межі, як ми кажемо, перевалу, такі не досить позитивні. Або ліс, або там корупція, або контрабанда, слабка економіка, дотаційність і так далі. Знаєте, я, ну, звик до того, що я не дублюю проблеми, які є, а відразу готую технічні, типові рішення, як це подолати. Звичайно, деяка ситуація була збільшена або викривлена, не знаю, з якою метою, в яких цілях, але частина тих моментів, тих проблем, які я озвучував ще в Києві, коли я їхав, да, звичайно, вони підтверджувалися. Перед тим, як ви прийшли сюди на посаду голови обласної адміністрації, ви не місцевий, це область дотаційна, тут не проведена до кінця реформа децентралізації. Ось
Ці речі, про які ми говоримо, контрабанда, вирубка лісу, чи потрібно було бути на посаді жорстким? Чи людяним, маю на увазі, м'яким? Чи це все поєднується? Це такий ваш стиль роботи? Напевно, комбіновано, ну, звичайно. Там, де є такий модний вираз, є нульова толерантність до корупції, до контрабанди, до незаконної вирубки лісу. Я насправді, ми розробляли разом, напевно, з нашою командою алгоритм щодо протидії. І пишаюсь тим, що змогли якомога більше втілити наших пунктів. І по лісу, якщо ви пам'ятаєте, ми там і оперативні групи створювали за моїм дорученням, і трекера на лісовозах, не все вдалося. І, до речі, лібералізація передачі дров для населення. По контрабанді це італійські буси, перше, з чим мені довелось, да, зіштовхнутися, і маючи на серйозне протистояння, в тому числі на вищих там рівнях впливу і політичного в тому числі. І я пишаюсь тим, що після наших таких втілень або змін, трансформацій, наприклад, закарпатська митниця досягла максимального, історичного максимуму 1 мільярд гривень за місяць. Звичайна корупція, і враховуючи, що в мене є досвід роботи протидії цьому явищу негативному, я намагався якомога щільніше працювати і плідніше щодо взаємодії правоохоронних органів. І вважаю, що були непогані гучні реалізації, які відобразили і моє ставлення до цих моментів. Але стереотипи треба розбивати і безпосередньо своєю роботою наполегливо. Щодо гучних затримань, ось ми бачимо вже після виборів 25 жовтня двоє, принаймні, офіційно новообраних голів ОТГ вже, скажімо так, отримали підозри, їх затримали на певних протиправних діях. Моє ставлення? Як це прокоментуєте? Так, ваше ставлення? Мені здається, це дуже висока відповідальність бути головою ОТГ. І люди, які висловили своє бажання очолити територіальну громаду, нести відповідальність за бюджети, за соціально-економічний стан своєї громади, за життєдіяльність тої громади, в якій він знаходиться або якою керує, мають для себе змінити ставлення до життя. Якщо, скажімо так, в попередньому житті деякі взагалі безобідне питання, пов'язані там з передачею грошей або з проханням надати в борг і так далі, вони розглядалися як побутові речі, то зараз це може сприйматися як зовсім інше, як корупційна складова, корупційні діяння. І всім треба, я, до речі, після того, як були проведені вибори, я їздив з всіма головами громад, спілкувався і всім доводив, що рівень відповідальності вашої зараз перед громадами і перед державою набагато більше, ніж була до того, як ви стали, як ви очолили громади. Тому прокоментувати можу, напевно, так, що не всі голови громад на сьогодні визначили той тягар і той рівень відповідальності, який є у них. Треба трансформуватися. Питання щодо затримань. Є багато гучних резонансних справ, багато всього. Скільки з цих справ реально довести в судах, аби остаточно поставити крапку? Не кажу про минулі приклади, так, загалом, за останній період. Тому що ми часто бачимо затримання, але що в результаті, що на виході? Складне питання, але воно вже тягнеться, напевно, з того моменту, як був прийнятий Кримінально-процесуальний кодекс, який дозволяє на сьогодні в рамках принципу змагання обох сторін затягувати справи роками. Я не знаю, скоро буде десятиліттями. Тому що, з одного принципу є якісь демократичне втілення, і немає однобокової позиції держави про те, що він винний, людина винна, і інших доводів не існує. А з іншого боку, дає можливість, грубо кажучи, підозрюваному при наявності там серйозних адвокатів, сильних юридичної сторони, затягувати справи не один рік. І, на жаль, це питання не тільки в КПК, Кримінально-процесуальному кодексі, це питання в тому числі і завантаженості судової системи. Не вистачає сьогодні можливості у
судових працівників оперативно, своєчасно реагувати, особливо на такі гучні справи реалізації. Тому перекладається, і ми це бачимо, як суспільство реагує на те, що сьогодні немає посади, грубо кажучи. Але питання ще хотів сказати, що були деякі зміни в процесуальний кодекс, і на сьогодні наявність задокументованого противоправного злочину або противоправного діяння не передбачає обов'язковості знаходження за ґратами, тобто вибір запобіжного заходу, арешт. Є залог, і це розповсюдження практики, в тому числі європейська. І навіть ми бачимо сьогодні реалізації, які супроводжуються затриманням на гарячому, так званому, при хабарях. І то всі вони мають альтернативний варіант запобіжного заходу. Це застава або наявність браслету. І цим користуються дуже багато підозрюваних, а суспільство не сприймає це нормально. Особливо, якщо вони залишаються і далі десь на своїх посадах. Ну, принаймні, на лікарняних або інші подібні речі. Ну, я розумію, це питання не до вас, це більш питання риторичне, так? Ну, до судової системи. Очевидно, так, до судової системи. Пане Олексію, чи можна ці всі речі загалом викорінити? Діяти на упередження, не знаю, адже ну, руки ж не пов'яжеш всім, правда? Таке болюче питання, напевно, питання на нашу свідомості, менталітету, відношення до життя, до цінностей людських. Ви знаєте, мені здається, що перше, це культуру, яку треба втілювати з дитинства, з малеч. Це, що це зло, це погано, що ми маємо ну, формувати нульову толерантність до таких речей. Але то, що вже є, і ви знаєте, я там ну, по-різному відноситься до реформатора, як Саакашвілі. Але коли він сказав, що під час змін, коли він був президентом, перше, що він зробив, це поміняв всю систему. Всю систему державного управління. Складно, рік, два, три. Країна втрачала, в тому числі, ті результати, які Грузія має на увазі. І результати, які могла б отримати на той час, тимчасово. Але це надало йому можливість перезавантажувати всю парадигму або систему координат в державному, в управлінському апараті. На жаль, або на щастя, да, Україна не Грузія, ми не зможемо так зробити максимально, бо буде такий, є такий процес керованості, якщо ми його втратимо, то все ж таки 42 мільйонна країна ну, може дуже серйозно отримати дуже серйозний негативний результат. Але здається, що єдиний вихід – це формувати цю культуру з дитинства. Ще одне з таких питань, яке, можливо, десь відноситься до стереотипних питань, стосунків українсько-угорських. І, як завжди, такий меч загострюється саме в Закарпатті. Нещодавно ми всі знаємо гучні випадки, які тут трапилися. Протягом року час від часу відбуваються провокації. Так, є заяви про те, що це сили, які хочуть розпалювати тут ворожнечу. І це все випадає і на вашу долю, так як керівника області, коли ви були головою обласної адміністрації і зараз головою обласної ради. Що з цим робити? Як до цього ставитися звичайним пересічним жителям, які ну, не вірять в те, що насправді у нас ворогують, скажімо, чи якесь нетолерантне відношення різних національностей? Тому що цього немає в Закарпатті. Немає. Я якраз казав, що родзинка Закарпаття, особливістю Закарпаття є саме то, що ми всі різні. Мови, релігії, кухня, пісні, традиції, обичаї і так далі. І в цьому є наша єдність, в цьому наша особливість, наша відмінність. І цим ми приваблюємо і всю Україну, і весь світ. Але питання, хто за цим стоїть і кому це потрібно, що робити, як ви кажете, нашим краянам, які дивляться, які аналізують цю ситуацію. Хочу сказати, що однозначно за цим не стоїть українська сторона. І ми я ще по своїй колишній роботі це доводили, що однозначно не вигідно ані угорській, ані українській стороні такі загострення або такі провокації.
я буду стояти на думці, і є конкретні факти, ми їх бачили в минулих роках, що більш вигідно ці безпосередньо Російській Федерації. Такі операції, вони називають ІПСО, інформаційно-психологічні операції, які ми бачили з зігуючим нібито представником правого сектора. Це, до речі, потім погрозами, які приходили на адресу угорських функціонерів або функціонерів угорської партії КМКС. Колись ми бачили це, до речі, під час підпалу дома будинку культури Туска, товариства угорців Закарпаття. Потім ми бачили білборди з написом про те, що на Закарпатті панує фашизм і так далі. Тобто ми все проходили, і ми бачили, хто за цим стоїть. І воно повторюється. Повторюється якраз, да, є якась циклічність. А я впевнений, що і угорська сторона розбереться, що це, звичайно, генерує, ініціює не Україна. І я впевнений, що я бачу і позицію Дмитра Кулеби, міністра зовнішніх справ, про те, що ми готові сісти. Знов розібрати цю ситуацію, потиснути один одному руки. Да, звичайно, є червоні лінії, і в політиці в тому числі, які переходити не потрібно. Але ще раз хотів сказати, що, пам'ятаєте, дуже багато, я був такий, дистанціювався від слова або від виразу «угорські питання». Напевно, всі забувають, що мова йде про громадян України, а не про громадян Угорщини. І ми, напевно, знайдемо порозуміння, як громадяна одної країни в тих питаннях, які ми вважаємо проблемними або інші вважають проблемними. Пане Олексію, питання, яке цікавить багатьох. Чому ви вирішили покинути посаду голови обласної адміністрації і піти працювати в обласну раду? Колись мені задали питання в офісі, навіщо це потрібно? Знаєте, я, напевно, по психотипу своєму вже колись сказав, що я максималіст. І бачив ті задачі, які ставить президент, офіс президента виконавчій владі. Їх можна реалізувати, але не в повному обсязі. Не в повному обсязі, тільки тому, що не побудована партійна структура на Закарпатті. І розумієте, всі ці достатньо серйозна увага Києва, вона розпорошується тим, що на місці немає партійного будівництва, немає осередків, немає функціонерів, які систематизують свою роботу. І вважаю, що дуже багато уваги, яка приділялась Києвом, офісом президента, безпосередньо президентом, урядом, неефективно використовується. Тому сказав, що давайте я в більш складну роботу піду далі. Це в партійне будівництво, в політику, для того, щоб не марними були ті зусилля, які сьогодні президентом України направляються на Закарпаття. Які зусилля, якими треба працювати, щоб вони ставали не марними? Про що ви маєте на увазі? І, можливо, де ви кажете, що була якась неефективна робота? Скажімо, питання великого будівництва, дороги. Ми всі бачимо так, що, очевидно, в області таких доріг не було вже дуже давно. У всьому, не тільки. От розумієте, питання в чому, що це дороги, лікарні, сільські амбулаторії, швидкі, там, внутрішні туалети для шкіл, куди не подивитися, завжди треба десь щось треба працювати, над чимось треба робити. Але наскільки вона зроблена? І перший момент, який, знаєте, якби приїхав, для мене було дуже дивно про те, що люди не знають, що це робить держава, що це Державний фонд регіонального розвитку, що наші народні депутати, грубо кажучи, борються за ці кошти, які розподіляються бюджетом в Верховній Раді, для того, щоб якомога більше спрямувати на Закарпаття, яке завжди було обділено відповідною увагою. І, звичайно, в цьому і була проблема, напевно, перша, що ми маємо показати, якщо є провладна партія, якщо вона претендує на те, що ми маємо максимально вкласти, максимально продемонструвати свою результативність, але люди мають оцінити, що саме ми це робимо.
Тому, напевно, через те, в тому числі, були мої аргументи, що партія має бути представлена тут, системно, структурована на всіх рівнях районних, ну, зараз селищних, сільських, міських, обраних територіальних громадах, створених, ну і, звичайно, в обласній раді. Має показувати свою ефективність з точки зору як партійне єдинство, а в тому числі і лобіювання інтересів територіальної громади, яку вона представляє. Чи не може це перетворитися з часом, скажімо, на лінію однієї партії? Тому що, ну, знову ж таки, може таке питання виникнути, так, в когось. Чи будуть коаліції, чи буде співпраця? Ну, очевидно, розумієте, до якого я наступного питання веду. Чи задоволені ви результатами виборів і загалом, як пройшли вибори 25 жовтня? Ви, очевидно, оцінювали картину? Ну, так. Да. Звичайно, не задоволений, тому що я максималіст по перфекціоніст по життю. Тому або має бути все ідеально, або якщо ми щось не доробили, значить ми не виконали план. План не виконали, звичайно. А той результат, який є, він по-різному оцінюється, і в тому числі в Києві. Як до мене, то, звичайно, у мене були інші розрахунки, бажання, мрії, напрацювання. Але працюємо з тим, що є. Щодо коаліції, вважаю, що якомога ширше, якщо ми його зробимо, я намагаюся зробити, це було правильно, тому що такий у нас сьогодні плюралізм думок в сесійній залі, зайшло 8 фракцій, 8 представників партій політичних, які представляють окремі інтереси, які представляють окремі територіальні громади, групи, населення, території в районах. З всіма ми маємо рахуватись, дослухатись. Звичайно, є якась політична доцільність, але, ну, напевно, думаю, що основна задача – це консолідувати якомога більше всіх політичних партій, до чого я, в принципі, і схиляюсь. Чи готові політичні партії до діалогу? Чому питаю? Ось ми бачимо приклад Мукачівської районної ради. Так, протягом тижня 2 рази сесія не відбулася. Добре, не відбулося, але тут стоїть питання виплат заробітних плат у гірських районах і для не найбагатших верств населення. Це технічні працівники шкіл, медицини. Ми знаємо, у Воловецькому районі яка проблема виникала з виплатою заробітних плат. Тих персоналів. Чому так стається і що з цим робити? З таким от демаршем, демонстративним, недемонстративним? Така політична незрілість. По Мукачеву в тому числі. Готові. Я думаю, до діалогу готові всі. Але треба доводити, і в тому числі громаді, от про ту політичну незрілість, про яку я зараз розказую. Ви знаєте, є, напевно, там особисті амбіції, є політична доцільність, або, скажімо так, партійна доцільність, недоцільність, а є інтереси громади. І місцеві депутати, в першу чергу, відповідно до закону про статус місцевого депутата, мають не права, а обов'язки захищати інтереси громади, вирішувати їх проблеми. Якщо громада вас вибрала, обрала, представила вам, делегувала свої права, надала мандат представляти інтересів, то свої, ну, інтереси громади, то ви маєте в першу чергу, звичайно, керуватися саме цими інтересами, а не своїми. І то, що відбувається зараз в Мукачівській райраді, то я приїздив, я звертався до всіх депутатів, не зважаючи від політичної спрямованості, про те, що давайте політику, керівництво, президію залишимо або за скобками, винесемо за скобки на наступний рік, а зараз приймемо рішення щодо передачі соціальних закладів на баланс територіальних громад. Бачу, ще не дійшло, але свою оцінку і своє ставлення до цього може поставити територіальна громада в кінці кінців. Чи може це призвести до повторних перевиборів, наприклад? Ну, взагалі-то так. Взагалі так. Тому народні обранці мали б подумати, власне, що робити і хто їх туди делегував. Ну, і чим вони керуються взагалі? Якими інтересами? Своїми особистими чи інтересами громади? Пане Олексію, якщо, скажімо, взяти Закарпаття на початку червня і в кінці грудня, що змінилось в області за ці півроку? Крім погоди. Багато води. Багато води у теку. Ну, насправді, дуже, знаєте, картинка змінюється. Були невирішені проблеми, з якими я зіштовхнувся на початку,
не червня, а навіть в травні ще, да? Це, до речі, адміністративно-територіальна реформа, новий устрій, нові територіальні громади, які треба було затвердити, домовитися, задовольнити потреби, волевиявлення, яке було вільне, до речі. Захистити 6-й район Пахівський, що у нас дуже непогано вийшло. Були політичні проблеми, а саме це вже була передвиборча кампанія, тому що вибори починаються після закінчення, да, минулих виборів. І я розумів про те, що я навіть ще не був інтегрований, да, в політичні процеси, але воно відчувалось в будь-якому, там, будь-якій події. Як то воно пов'язано з будівництвом, з призначенням, з приїздами людей і так далі. Все розглядалось в призмі того, хто на що орієнтується щодо прийдешніх виборів, які були, будуть. Мається на увазі, от ті, що були в жовтні. І, звичайно, це соціально-економічна складова. Це необхідність різко змінити картинку, показати динаміку в рамках тих ініціатив, які запровадив президент і по великому будівництву, і по дорогах, по закладах соціального значення і так далі, і так далі. Ну, тоді так, щоб ми поміняли формат, хотів вас, як пересічний закарпатця, запитати, що помінялося? Ви бачите якісь зміни чи ні? Бачу. Напевно, це є оцінка, да? Я бачу зміни, як пересічний житель Закарпаття, знаєте, не хотілося б, аби вони зупинялися. Десь ці зміни. Як журналісти, ми бачимо, так, знову ж таки, будівництво доріг, відкриття амбулаторій, ми бачимо і, можливо, ті всі негативні проблеми, які є, тому що люди до нас звертаються в першу чергу. Але, знаєте, не хотілося б, щоб це все зупинялося. Тепер питаю вас, так, яким бачить Олексій Петров Закарпаття рівно за рік? Ну, ви ж думали про це, правда? Десь складаєте собі плани, тим більше ви кажете, що ви перфекціоніст, тому план мусить бути. Ну, знаєте, я для себе, звичайно, я, по-перше, якби, да, молодий політик, по-друге, і посада місцевого депутата і голови облради для мене вперше. Ставлю для себе якісь пріоритети, але вони зараз пов'язані, звичайно, з економічним станом області. Тобто там, де болить, там, де ми просідаємо, там, де є якась моя внутрішня відповідальність перед людьми, перед краянами, які мені довірили, маю максимально лобіювати інтереси в Києві, тому щоб максимально вибити всі преференції, які є, і фінансові, і пільги, і увагу політиків до нас. Ми якось з заступниками розставляли пріоритети щодо можливості покращення життя в нашому краї. Звичайно, і будівництво, то, що ми сказали, воно безпосередньо буде пов'язано з роботою виконавчої влади і нового голови обласної державної адміністрації пана Анатолія Плоскова. Впевнений, що ми будемо співпрацювати тісно, плідно, ефективно. І будівництво, розбудова, все ж таки, міжнародних пунктів пропуску ми маємо побудувати, запуск аеропорту. Народні депутати зайнялися амбітним проєктом будівництва залізничної колії Ужгород-Кошиця. Їздив до міністра екології, просив знайти можливість дофінансувати, закінчити музей лісу і сплаву в Сенгірі. Також амбітний проєкт, я думаю, як туристична атракція буде топ. Вчора ми отримали інформацію, що ми перемогли в 7 пунктах по секторальній підтримці Міністерства регіонального розвитку. Там класні проєкти, такі серйозні і соціально значимі, і для життєдіяльності окремих громад. Це пов'язано з сміттєзвалищем, сміттєпереробним заводом, так і будівництво глемпінгу на озері Сеневір. Маємо закінчити перинатальний центр. Це була позиція президента. Він приїхав, якби прийняв ті дані, ту статистику сумну, яка була, яка є у нас, на жаль, по нашому краю. Кошти вже виділені. Ми маємо його довести до кінця, показати сучасний центр перинатальний.
В цьому році ще по лінії ДФРР перемогли в конкурсі будівництва розбудови нейрохірургічного центру з відповідним обладнанням. Ну, звичайно, це вже буде відповідальність нової команди обласної адміністрації, це дороги. Але вони не мають впевнений зменшити динаміку. Знаєш, по державним дорогам, дорогам державного значення ще більше буде, так як нам і обіцяли. Фінансування – це ще мости, нова тематика. Ну і, напевно, перше, а не останнє – це допомогти територіальним громадам захистити свою позицію фінансової спроможності, як то вони обіцяли, як ми приймали ще в адміністрації обласній, да, приймали їхні звіти. У нас не було таких сумних подій, коли територіальна громада створена, нова, звітується про те, що вона не спроможна задовольняти інтереси або забезпечувати функціональність свою безпосередньо. Ну, знову ж таки, багато планів, пріоритетів, напрямків. Сподіваюся, що сумувати я не буду. Я думаю, що однозначно ви собі не дасте відпочити, але загалом відпочиваєте. І як з родиною, як святкуєте свята, Новий рік, Різдвяні свята? Що це для вас, як для батька глави родин? Я не знаю, що обіцяли, що буде набагато легше, ніж обласна адміністрація. Навіть телефонував там своєму другові, який вже має відповідний досвід роботи місцевим депутатом, але щось, я вже практично місяць працюю, а раніше 10-ї години не закінчую, ти ж обіцяв, що буде легше. Кажу, що це перші 5 років складно, потім ти звикнеш. Так, шуткую. Традиційно і Новий рік, і Різдво разом зустрічаємо. В цьому році я хотів десь з родиною на природі, близько до гірської місцевості. Якщо вийде, то буде класно. А на Різдво поїдемо там, в Київську область до батька. У батька 6 січня день народження. Ми традиційно якби зустрічаємо день народження і різдвяний вечір разом співставляємо. Що скажете, що побажаєте закарпатцям? Ці дні напередодні свята, вже завжди хочеться вірити в щось краще. Цей рік був, ну скажімо, дуже цікавим, зважаючи на те, що всі були в масках. Такий стрімкий був і по подіях, і в моєму житті. Ну, однозначно, що, ви знаєте, десь читав таку позицію, що цей рік був рік очікувань, тому всі очікували, що буде краще, що коронавірус нас не візьме, що взимку або влітку він відпаде, що не буде там мутації і так далі, але все, ну, не виходить так, як очікували. Наступний рік ми всі підготувалися до того, що як-то готуйся до гіршого, сподівайся на краще. Готуємось до того, що буде складно, що буде важко, але ми вже загартовані, ми підготовлені, і системи, і люди, і так далі. То хотілося б, щоб всі ті навіть наші побоювання, перестороги, які є, щоб вони не здійснились. Да, готуватись будемо, але хочу побажати сил, терпіння, натхнення, міцності. Дуже важливо для, ми бачимо це по останніх подіях, для нашої області, це взаєморозуміння, взаємоповага, толерантність. Я казав, що веротерпімість, тому це така родзинка, отзнака, притаманна риса Закарпаття, яку ми маємо донести і наступний рік, і в тому числі і розвивати його, і доводити всім, що це в цьому наша єдність. Дякую вам. Спасибі. Так, коротенько про підсумки року і про сподівання на рік наступний, адже мені здається, говорити можна ще довго, але, на жаль, формат і час вимушує нас припиняти. Я вже як політик можу багато говорити. Дякую вам. Спасибі вам. Успіхів вам і щиро бажаємо, аби всі ваші задуми здійснилися. Спасибі вам. Тож, терпіння нам і віри в краще, і обов'язково все-таки станеться. Спілкувалися ми сьогодні з головою Закарпатської обласної ради Олексієм Петровим. Побачимось, тримайтесь, гарного вам і щасливого нового року!